Урочистості з нагоди спецпогашення марок і конвертів, присвячених 650-річчю першої писемної згадки про селище міського типу Чорний Острів, відбулися в Державному архіві області. «Укрпошта України випускає конверти, в яких є пам'ятні дати різних міст, історичних, де ми визначаємо, визначається на конвертах. Сьогодні буде дата 650 років Чорний Острів і буде випущено 400 тисяч конвертів з цієї визначальної дати». Як зазначалося на урочистому зібранні, спецпогашення марок і конвертів має важливе історичне значення. Це пам'ять про визначну дату, яка залишиться на конверті і розійдеться не тільки по всій Україні, а й по світу. Ювілейні конверти з відбитком святкового штемпеля займуть почесні місця в колекціях філателістів у різних країнах.